Перший дитячий табір на льоду відкрили в Україні. Соціально-спортивну ініціативу вдалося реалізувати завдяки фонду Бориса Колеснікова. Тепер понад 80 тисяч школярів Донеччини матимуть змогу безкоштовно відвідувати льодові арени Дружківки, Краматорська та Маріуполя. Проєкт взялись активно підтримувати професійні спортсмени. Приміром, фігуристи та гравці найвідоміших хокейних клубів області вже знайомлять юних відвідувачів із зимовими видами спорту та проводять для дітей майстер-класи. Акція почалась, всі на льод, всі 80 тисяч школьників, студентів Донецької області обов'язково пройдуть уроки на катках в Маріуполі, в Краматорській і в Дружковці. Я желаю всем, пользуясь, как говорится, предновогодними днями, желаю всем крепкого здоровья, не жалеть сил для достижения цели, прежде всего в учебе, и все на лед.